Наслідки глобальної зміни клімату стають усе помітніші. У багатьох регіонах підвищення температури та посухи обмежать продуктивність сільського господарства, а воно є одним із найважливіших секторів економіки України. Проблеми для фермера дійсно в цьому році, в цьому сезоні вони дійсно чисельні. Так просто ще й розсаду не висадиш у ґрунт, тому що весь час трошки похолодання повертається. А ми з вами знаємо, що, наприклад, овочам потрібно, щоб температура ґрунту була все ж таки не нижче, ніж плюс 8, а у нас весь час воно коливається десь плюс 0, плюс 2 і так далі. Водні ресурси також страждають. Якщо у Дніпрі навряд чи зміниться рівень води, то дрібніші річки під загрозою. За прогнозами вчених, якщо ситуація не зміниться, до 2025 року дві третини людей світу будуть відчувати нестачу питної води. Якщо не буде опадів тривалий час, весна дуже суха, снігу фактично не було, то що був, він випаровувався, не пішов у річки. При подальшому розвитку ці річки можуть повністю висохнути. Зараз просто критично мало води, а її може зовсім не стати. Наприклад, коли випалюють масово природну рослинність на вододільних поверхнях, там, де річка збирає, скажімо так, оцю вологу спочатку в підземний стік, а потім в річковий стік, то після оцих от випалів волога миттєво випаровується, вона не повертається в ґрунт, не входить в ґрунт. І це також сприяє тому, що ми не доотримуємо. Вода уходить в повітря, а не в річки. Раніше, ніж зазвичай, стали активні змії. Мешканці помічають це і тривожаться. В цей період вони можуть бути більш небезпечними, тож варто бути обачними, перебуваючи на природі. На 1,5-2 тижні раніше вони з'явилися, ніж зазвичай, але це активність, звичайно, кожного року така. І залежить вона дійсно від температури, від швидкості потепління, прогрівання землі та повітря. Але зараз вони у цей період активності вони більш небезпечні. Активно рухаються, зустрічі з людьми частіше, вони можуть бути більш агресивними під час спарювання. Проте панікувати через кліматичні зміни не варто. Усі ми можемо докластися до збереження екосистем, бути більш енергоефективними, зменшувати кількість викидів, відходів, зберігати природу навколо. Владислав Яценко, новини 9 каналу.